у випуску – атовці проти нелегальних перевізників. Відкриття першого фонтану у місті. Пасха – головне свято православних українців. Чорнобильська катастрофа лишила по собі багато хвороб, смертей і розбитих життів. Люди, яких не оминуло це горе, які стали на рубежі техногенної катастрофи, аби захистити своїх близьких, співвітчизників і навіть світ, невпинно полишають життя. А ті, хто є, намагаються якось виживати та об'єднуватися у громади. Голова однієї з організацій інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС розповідає, сьогодні у них лишилося 50 осіб, їх з 250. Вже з початку цього року померло шестеро, каже пан Петро. І попри все в організацію намагаються вступити люди, які до 86-го року ще навіть не народилися. Я не розумію, хто це їх клепає. І клепають посвідчення, це кожен день приходять, як тільки гроші пахнуть, приходять, і всі, навіть 2014 рік є, 2015 рік приходять у групу, але я їх не беру. Петро Якович у Чорнобилі буває часто. Перший раз – на початку травня 86-го, потім за декілька місяців, вже восени, їздив до Чорнобильської зони ще раз. Через 30 років після катастрофи чоловік розкриває майже військову таємницю. Чому? У перші дні після аварії їх не пускали на територію станції. Там же рядом стояв завод по комплектації і відправки за Урал в Росію елементи для атомного оружия. І поки його не розібрали, не пускали, не допускали пожарників нікого. Вийшло, що вони чи спішили, чи що, що одна із платформ на стрілки скочила. А воно там, от це ж свинять 70 тонн або більше. Крану ні не немає, підняти його не можуть, домкрати не беруть. Сьогодні він скаржиться на погане здоров'я. Розповідає, пройшов вже не одну операцію на органах травлення, а держава продовжує ігнорувати потреби ліквідаторів, які ще залишилися живі. На жаль, чорнобильці у нас соціально не захищена верста населення, і в даному випадку держава не приділяє належної уваги чорнобильцям. Тетяна Районок колись жила у селі Теремці Чорнобильського району. Прожила там 20 років, допоки їй з родиною не довелося полишити власну домівку. 5 мая ми останні вже всі виїжджали. Уже хто там остався, всі ми виїжджали. І на самим останнім автобусом уже тільки міліція залишилася в Чорнобилі. Пані Тетяна у 2001 році поховала чоловіка, а у 2003-му із життя пішов її син. Йому було лише 33. Жінка каже, після чорнобильських подій здоров'я вже було не те. Ми ремонти зробили, бо це ж пастка була. Я кажу, синочок, краси окно. Він каже, мама, не треба. Краси окно, синочок, бо це ж жили собі, як ми нічого не чушали. Ну, вже як я поїхала оце на Прип'ять, таке було зі мною. Що я не знаю, щось у мене заболіла сильно голова, і кров пішла з носа. Евакуація з Чорнобильської зони ураження була запланована на 26 квітня, але вона була затримана рішенням уряду СРСР та ЦК партії і почалася лише 27 квітня о 14:00. Людмила Яківна у 86-му році жила у Чорнобилі. Працювала у тамтешній міській лікарні медсестрою. В общем, нічого не казали, що наскільки це було все страшно. Потім почали евакуювати із лікарень, там, із родом, самих тяжких хворих з Прип'яті перевозити. Ну, ми побачили, що вже більш серйозно. Наші діти стояли взагалі на центральній дорозі, на Прип'ять, дивилися, як їхала ця техніка взад-вперед. Попри евакуацію, ні 26-го, ні 27 квітня 86-го року населення не попередили про небезпеку і не надали жодних рекомендацій, як слід поводитися, аби зменшити вплив радіоактивного випромінювання. Думаю, що це все-таки може була якась і провина, частина провини, частина була якась випадковість. Ну, що сталося, то сталося. Нам тепер треба його все пережити. Перше офіційне повідомлення про небезпеку від радіації прозвучало з екранів телебачення 28 квітня 86-го року під тиском обставин та міжнародної спільноти. Однак воно містило дуже мало інформації про те, що сталося, і більше створювало враження подолання загрози. Призупинений рух транспорту, купа активістів, невдоволених водіїв та поліція. Вулиці Лесі Українки перекрили, а все через те, що людям набридли вантажні авто, що їздять, за словами мітингуючих, кожні півгодини. Значить, ми викликали поліцію. Зараз приїхала оперативна група, але ще вони викликали, так як це створює безпеку, питання безпеки дорожнього руху, тобто приїдуть представники державної автоінспекції. Є представник, ну, якби керівництво над цими водіями. Активісти кажуть, дорога тут не пристосована для великогабаритних авто, та й сам проїзд для них тут дійсно заборонений.
відповідь ГАІ, так, ще від 2010 року, можете зняти, що підкреслено, транзит вантажного транспорту заборонено по вулиці Вітянська, Лисі Українки та Чорновола. Є відповідні обмежувальні знаки, які висять і тут на розі з вулицею Зеленою, на в'їзді на ці вулиці. Тому мітингуючі взялись вирішувати проблему самотужки. Нині ж зупинили авто та викликали поліцію, щоб та склала акт адмінпорушення. Водії ж на контакт пішли і пояснили свою позицію просто. Ну, я за всю Ковальську ручатися не можу, я ручаюсь за перевозчика, за свою організацію. А яка у вас організація? Товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес» є. А Ковальська у вас – це заказчик, ви подрядчик, так? Так, да, я перевізник. На заводі ще працює до 10. То есть ответственность за маршрут вы несете? Ні, несет Ковальська і получатель бетону, заказчик бетону. Водії навіть погодились скласти акт порушення, мовляв, правила дорожнього руху вони дійсно порушили. Втім, у цих бетономішалках самої будівельної суміші на 15 тисяч гривень, а тому чекати вони не можуть. Мені в 7 годині позвонили, сказали, перекрили дорогу. Ну що, куди я зараз буду дзвонити? Сьогодні субота. Всі відпочивають, всі вихідні, всіх телефони відключені. Бігати по кабінетам закрито. Ми розуміємо, що ці працівники, які сидять зараз, ну, які за кермом вантажівок, вони тут ну, ні до чого, вони виконують свою роботу. Один із них показав нам свій маршрутний лист, і в якому перевізник чітко вказав, що щоб добратися до пункту призначення, йому потрібно 5 кілометрів. Ну, тобто в маршрутному листі виписано. Звичайно, він якби іншою дорогою не поїде. Правоохоронці ж пішли на зустріч і запропонували альтернативу, щоб, як то кажуть, всі були задоволені. Водії наказані, а активісти добились свого. Запропоновано активістам і місцевим жителям такий варіант, що ми складемо пояснення від учасників автомобілів, які порушують ПДР, і направимо дані матеріали на ГАІ для прийняття відповідного рішення згідно чинного законодавства. Але активісти відмовляються, ну, чекаємо їхнє рішення. Втім, активісти кажуть, підуть на принцип, поки вантажівки не зламаються, адже проблема насправді існує вже понад 8 років. І спустити все на самотік вони не збираються. Тут вже було декілька ДТП і декілька випадків, ну, там майже людину не збили, скажімо так. Людям вже це набридло терпіти, вони перекрили сьогодні рух, визвали поліцію. Зараз поліція складає протокол, випишуть штрафи, я так розумію, і далі буде видно, наскільки вони зрозуміють, що, ну, як вони будуть вихід іскати. Ось возле фори стоять машини на тротуарі, люди повинні по дорозі обходити. Що це таке? Ніхто не може, ніхто не знає, що, як зробити. Ні, оказывается, у нас ніхто нічого не вміє. У нас просто соціальна імпотенція. Сплошь і рядом. Одні імпотенти. Ілі олігархічні проститутки. Все. Ну, а поки дві сторони конфлікту намагалися дійти консенсусу, інші водії, які стали заручниками ситуації, були вимушені виїжджати на зустрічну смугу. Причиною конфлікту у Вишневому, що на Київщині, стали скарги учасників АТО на те, що нинішній перевізник 301 та 306 маршрутів відмовляється возити їх безкоштовно. І попри те, що відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасники АТО мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Однак самі військові скаржаться, що законів дотримуються не всюди. Я мав зустріч з заступником губернатора Янченко. Він мені пояснює дуже банально. А держава повинна доплачувати перевізникам, а держава не доплачує. Значить, возити вас не можуть возити. Я питаю, в нас в країні є закони чи нема? Закон є закон, його треба виконувати. А це діло і проблеми не учасників АТО, а перевізників і держави. Хай вони спілкуються, де брати гроші. Юрба молодиків та чоловіків у камуфляжній формі як з однієї, так і з іншої сторони довго сперечалися. Іноді справа доходила навіть до погроз. Була на місці подій і поліція. Але, очевидь, правоохоронці не бачили потреби виходити з машини, фільмувавши події зсередини автомобіля. Директори фірм конкурентів довго сперечалися, намагаючись довести один одному власну правоту.
Однак кожен так і залишився при своїй думці. На сьогоднішній день по факту то, що є. Є цей лист і є інформація про те, що перевізник на сьогоднішній день клає. Якщо вони хочуть щось доказати, то хай ці хлопці, ця самооборона, від них ніхто не ховається, я так думаю. Якщо потрібно, то і ми допоможемо. І їдемо в адміністрацію, заходимо, беруть вони цей лист, беруть вони свої документи, і тоді, будь ласка, працюйте, питань немає. А зараз вони вне закону. Заступник начальника управління по боротьбі з корупцією громадської ради Київської області розповідає, що вчора мали зустріч із представниками самооборони та перевізниками. Мовляв, їх просили взяти в обласній адміністрації необхідні документи та офіційні договори на перевезення. Але ті не дослухалися і влаштували атаку і колотнечу. Тим часом в обласній адміністрації мають провести новий тендер, котрий розставить всі крапки над «і» та встановить, хто таки буде перевозити пасажирів на скандальних маршрутах у Вишневому. Реконструкцію скульптури у центрі Вишневого презентували разом із новим фонтаном, який оснащений вечірньою ілюмінацією. Заслужений художник України Микола Білик, він же автор скульптури, розповідає, що це одна з його гранніх робіт. Вона була спочатку в кованій міді, але пройшов час, 30 років пройшло, і вона почала, кована мідь, вона має схильність псуватися, будемо так. І тепер, дякуючи мерії, дякуючи таким обставинам, що її відлили у бронзі. Це вже вічний матеріал, це вже воно не підлягає ніяким корозіям і так далі. Твори Миколи Білика представлені у колекціях Міністерства культури і мистецтв України, у музеях Чернівців, Львова, Чернігова, Черкас, Переяслав-Хмельницького, а також у Німеччині, Канаді, США, Бельгії, Нідерландах та Франції. Пан Микола вважає Вишневе рідним містом, адже тут він прожив 14 років, починаючи з 1980-го. Вона називається «Політ» – це гармонія людини з природою, хлопчик і птаха. Це перше. А друге – це тяга людини до досконалості. Людина повинна тягнутися до прекрасного, до сонця, до неба, до духовності. Оце її суть. Композиція має назву «Політ», хоча вишнівчани її прозвали ім'ям персонажу голівудських фільмів «Бетмен». Жителі міста позитивно сприйняли повернення скульптури та відкриття фонтану. Пані Ірина каже, що результат перевершив її очікування. Ну, чудовий фонтан, до речі, дуже приємно, що знову повернули цю статую, тому що вона така асоціювалася з Вишневим, якось ми до неї звикли, і так в такому обрамленні гарному, дуже гарно. Фонтан гарний, не думав, що таку красоту зроблять. Фонтан заработав нарешті і стало дуже гарно. Депутат Вишневої міськради Олександр Головня розповідає, що разом із мером міста ініціював повернення скульптури, оскільки побачив занепокоєння містян з приводу її відсутності. Люди дуже хотіли би бачити цю скульптуру на тому ж місці, де вона й була, а коли її демонтували, виявляли деяку занепокоєність в тому, що вона не повернеться назад. Маємо сьогодні гарний фонтан і гарну скульптурну композицію. Людство відзначає Великдень уже тисячі років, тож дібрало чимало способів шанування Воскреслого Христа, що сформувалися у традиції та звичаї. Основна ознака Пасхи – писанка, яка в своїй символіці поєднала давнину дохристиянських часів, наше сьогодення і віру у вічність. Свято Пасха – це основа християнства, це на ньому побудовано все. Коли в Старому Заповіті існувала Пасха, коли ізраїльський народ звільнився з єгипетського рабства. Готується до Великодня постом. За легендою, Мойсей, щоб зустрітися на горі Синай з Богом, мусів постити, бо був негідним. І тоді, коли він прийшов від Бога, друзі йому накривали лице, тому що воно світилося від величі зустрічі з Всевишнім. Ми читаємо в Євангелії, що коли Христа розіп'яли, то вже було свято Пасхи. Ми, християни, святкуємо Пасху іншу – Пасху воскресіння людського тіла. До столу у Великдень обов'язково подають хліб та м'ясні страви. Також украшанки фарбують яйця, розповідає отець Дмитро. Слово «Пасха» – визволення. Так? Ми готуємо Пасху як хліб життя, те, що дає життя. Адже колосочок, щоб дав якийсь продукт, його треба закопати в землю. Це символ теж нашого воскресіння, бо кидаючи зерно в землю, ми чекаємо, що воно проросте. Так і людина помирає, її закопують в землю для того, щоб останній день воскреснути. Дуже важливим ритуалом Великодня є благословення та освячення їжі, божих земних дарів.
Дорослі та діти з кошечками в руках, критими вишитими рушниками, поспішають до церкви, щоб освятити великодню їжу. Крашенки робимо з дитиною, наліпки наліплюємо. Головне, Біблію читаємо і ходимо на службу. Пасха, яйця, повинно бути м'ясо, ковбаса. Все освячуємо, йдемо дуже раненько в церкву. І з сином хожу, часом з внуком. Купуємо все необхідне, печемо пасочки, крашенки робимо, готуємося і йдемо на нічну службу в церкву. Я, доця, син, дідусь, усі йдуть, все сім'єю. Великодній тиждень – світлий тиждень, а закінчується він провідною неділею або антипасхою. Це день відвідин померлих. Мало не всі родичі тих, хто відійшов у вічність, збираються на цвинтарі, щоб згадати рідних і сповістити радість воскресіння. Лічені дні залишилися до травневих свят. Для більшості людей вони асоціюються із відпочинком на природі та шашликами. Цього року привід святкування подвійний. У неділю 1 травня відзначатимуть ще й Великдень. Наталія з донькою на ринку вже планують святкові вихідні. Кажуть, спочатку відзначатимуть традиційно вдома, а вже потім сім'єю поїдуть на природу. Правда, нарікають у Вишневому, що на Київщині, де вони проживають, не так багато місць для пікніків. Поблизу, чесно кажучи, не знаю. Мене дуже дивує, коли отут при в'їзді у Вишневе на тому трикутничку, де стоїть знак Вишневе, от, і жінка з хлібом. І отам на тому трикутничку шашлики роблять люди. Як розповіли нам у міській раді Вишневого, місць для відпочинку у місті дійсно немає. Є лише поза ним. Невеличку зелену ділянку при в'їзді дійсно використовують для відпочинку на природі. Тому на першому місці, кажуть жителі, у них подорожі ж або ж у столицю, або за десятки кілометрів. У нас біля Києва на Академ містечко, там озера є, дуже гарно там. І люди відпочивають Малютинку, на Кроківщину, на озера їздять. Часто відпочивають, розповідають, вже на вище згаданій ділянці, на околиці міста. Є й інші ділянки, але вже поза містом. І між Вишневим і Кроківщиною там є зелені міста, там яр, там є посадка. Там теж часто відпочивають люди. Ще одного місця для відпочинку, яблуневого саду за містом, до котрого часто ходили вишнівчани, тепер немає. Як розповідають охоронці, його ще торік вирубали. Щодо того, у скільки ж обходиться відпочинок на природі, люди відповідають по-різному. Наталія, котра з дітьми їздить на відпочинок далеко від Вишневого, каже, продуктовий кошик на пікнік обходиться йому 300 гривень, оскільки спиртного ніхто у сім'ї не вживає. Менш економить на відпочинку цей чоловік із міста Василькова. Із Вишневого родом його дружина. Розповідає, у місті дійсно немає де відпочити, тому усі пікніки проводять там. Пригадує, минулих свят відпочинок їм на природі обійшовся у 200 гривень на кожного члена сім'ї. На нас чотирьох вийшло 800 гривень. Згідно із нашим дослідженням, на продуктовому ринку Вишневого, щоб відпочити компанією із кількох осіб, потрібно мінімум 300 гривень, зі спиртним – 370. Одна лише свинина обходиться по 93 гривні за кілограм. При цьому до розрахунку брались найдешевші продукти. На ринку продавці не на камеру нарікають. Протягом останніх півроку люди значно менше почали купувати. Особливо м'ясо. Мають надію, травневі трохи змінять ситуацію. Боже, змилування. На годиннику ще ледь добирає до 7-ї ранку, а мешканці українських мегаполісів та маленьких містечок вже давно не сплять. Сьогодні всі православні віряни спішать до церкви, щоб освятити продукти до святкового столу. В їхніх кошиках і традиційні пасхальні страви, і трохи з повсякденного раціону. Пасхи, які сама спекла, яйця крашені. Ковбаску. А у вас якийсь особливий рецепт пасхи є? Ні. Я все на око роблю. З самої ночі в храмах було чимало дітей. Малеча зізнається, батьки привчають слідувати релігійним традиціям, особливо на Великдень. Та не приховують, все це їм в цікавинку. Уважно спостерігали за обрядом освячення і за самою службою. Не сумніваються, що після цих заходів паски та інша їжа стануть більш корисними і смачними. У свої кошики зібрали найнеобхідніше. Посвятить паску. А що ще? Яблука, фрукти, цукерки. Яйця.
Дорослі жвіряни зізнаються, не приходять до церкви на кожне свято через брак часу. Але при тому не можуть змінити усталені традиції і не прийти на найважливіше православне свято року. Це такий день, що не можна не піти в церкву. Поставила свічку за здоров'я своїх рідних. Так, це так. Це свято таке, що не нами, як то кажуть, заведено і не нам нарушати. Ну так, як мої батьки, мої прадіди, прабабушки це свято празнували, то я теж придержуюся такого більш православного. Ті, хто відстояв нічну службу від початку і до кінця, кажуть, сама природа запрошує святкувати. Пробуджував вірян спів Соловейка. Ми цілу ніч стояли, а вранці вийшли Соловейко співає. Все. Бо це наше, ми тут, як то кажуть, хто родився, хто приїхав, хто... А вже де, каже, родився, там пригодився, правильно? Поставити свічку за здоров'я всієї родини і добробут в оселі – святе діло у цей день. Настоятель церкви отець Ярослав каже, через всеношну втомився, але молитися за хлопців, що зараз на сході, і за мир в Україні не перестане. Тим паче охочих прийти до церкви сьогодні дуже багато. Одна з причин цьому – благодатний вогонь, котрий вночі прибув до України. Сказали, що вони з Борисполя, з літака принесли цей вогонь, і ми запалили лампадки в церкві від цього благодатного вогню, і ці лампадки до сих пор горять, ви бачите там. Ми дуже щасливі того, що це такий знак певний, що Господь людей любить, коли сходить благодатний вогонь, ніби нам якесь полегшення приходить, от ми відчуваємо, що да, Господь любить, Господь нас пам'ятає про нас, і що є це єднання. Нас, живих людей, тут, які на землі, з нашим Господом. А ось ця маленька українка ще заздалегідь минулої п'ятниці привітала батьківщину зі святом. Ми приєднуємося до її побажань. На столі духмяна Пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласку на всі дні, на всі віки. Немала у нас година, а молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Після релігійних обрядів українці з великодніми кошиками поспішають до своїх домівок, аби продовжити святкування. Наша команда також приєднується до привітань. Миру та затишку вашому дому у цей світлий великодній день.